менше підручників, зошитів та ручок. Відсьогодні столичні школярі вчитимуть англійську за допомогою цифрових технологій. Нині запустили так звану модель змішаного навчання. Окрім класичних уроків у класі, школярі вивчатимуть на освітній платформі LinguaSkills англійську. Це безкоштовний ресурс, що вміщує 300 уроків різних рівнів та 17 тисяч вправ. Кожному учню викладач може призначити окремі завдання залежно від його навичок. Виконувати їх школярі можуть онлайн у будь-який зручний час. Однак LinguaSkills не тільки для учнів, а й для самих вчителів, лікарів та держслужбовців. Усі, хто прагне підтягнути свою англійську, у проєкті вже зареєстровані понад 170 тисяч українців, більше тисячі навчальних закладів та 300 медустанов. Вчитель може просто під час будь-якого свого курсу навчання інтегрувати нашу систему і дуже легко в декілька секунд давати своїм учням завдання. Система буде автоматично перевіряти, як вони їх виконували, автоматично для учнів виправляти їх і давати їм бали. Запускаючи модель змішаного навчання, автори проєкту відзначили тих, хто найактивніше підтримує інновації у сфері освіти. Кращим телеканалом, який висвітлює тему освіти, визначили наш телеканал ICTV. Переможці відбиралися за тим критерієм, що хто найбільш часто висвітлює питання вивчення англійської мови в Україні, хто проводив глибинні дослідження з цього приводу. Зокрема, телеканал ICTV я вітаю з тим, що сьогодні він є номінований і отримує премію як найбільш інноваційний канал у висвітленні англійської мови.